шаришь. Когда шаришь про спорт. Сейчас. Так удобно. Супер. Там... Перехоплення від Young Boys, мчать хлопці в атаку, лівим планом триває атака, удар, і ще в центр. Але розвертатись не дають, гравці флексу, можливо зараз вдасться пробити, на газоні вже половина складу і все ж таки забиває. Забиває Young Boys, після серії спроб, вдається першим на м'ячі опинитися Дмитру Дорчкову, який на четвертій хвилині зустрічі відкриває рахунок, забитий м'яч Young Boys. Удар небезпечно, ось. Флекс правим флангом триває їх атака. Савега зміщується в центр, пробиває. Назад. Коня вперед, Василенко в дотик. Ні, вже перживить. Вихід з Дніпровітнім, як Бойс, і забиває. І забиває Бойс другий м'яч, Ярослав Полійник. Забули про нього. Оборонці Флексу біля власних воріт і то на 9 хвилині робить рахунок 2-0. Відбувається. Часом змінився кіпе, але не знав вчора. Там до двох воротах. Скидка п'ятою. Як красиво це було. Як ефектно, елегантно і як наслідок 3-0. Чудовий розіграш стандарту від Young Boys. З передачі Дмитра Сак на 12-й хвилині до постояння. Манчур пробуває, невеличкий рикошет, але реагує на це чуба. Друзі, поновиться на зустріч, 3,5 хвилини є, Жук пробиває, і знову вже в полі. Спинився, на свісток можна бити, Савега. Включає стінку. Друзі, розпочинається у нас другий тайм, і ледь забиває. Забиває. Вже перше чергу питання до захисту Флексу, коли 2 в 1, 1 в 1 виходили, і зараз забиває. Четвертий, я не боюсь, забиває. Забуває Дмитро Саміч. Передача Андрія Безбедова. Дуже красиве м'яч, красиве святкування на 22-й хвилині. Удар Кисника. Гергель. Сам пробиває, щоб забирати. Передача Марко розвертається, скидає. Як розіграли, це було дуже красиво. І один м'яч відіграв Флекс. 4-1. Мамчур, ось так швидко у нас розпочинається гра після тайм-ауту і забиває. Забиває Флекс другий, Мамчур віддає, а забиває Михайло себе. І стійки до стійки, не шкопився, а все таки перетнув. Він не говорить, ну а Мамчур... Скидка, бити. Савега, центр, аут-кули. А зараз забиває. Залітає м'яч з кутового, від стійки. Вичає в голкіпера, залітає. Михайло Савега забиває третій м'яч для своєї команди, другий особисто для себе. Формує дуби. Дуже важко. Без помилки, без покарання порушити правила. Ой-ой-ой, якщо зараз залетить! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, який м'яч! Який м'яч ефектний! Владислав Мазур забиває, не менше ефектне святкування. Навіть, здається, мені не сподівався він вирушити у ворота, просто вибиваючи м'яч куди подалі. А вийшло так, що на 30... Жук пробиває, готовий буде.
Мазур під правою, небезпечно, а він... Забега на Мамчура, не шука гого кіпера. Вперед, небезпечно, Драчков! Драчков, він знову з м'яча. А менше до хвилин, треба зіграти, хвилина 50, а щоб бути точнішим, вище виріть. Зараз боротьба в центрі поля. І є свисток, можна бити, розбігається Жук, пробиває і не влучає. Для флексу 25 секунд залишається хлопці. Простріл, але Мансур вище виріє. Ось. 10 секунд залишається, можливо, шостий буде. Так, є шостий гол. 6-3. Передачі Ярослава Олійника, Максим Марченко забуває шостий м'яч для своєї команди. Ну і це певно, не певно, а все 6 секунд. Шаришь. Когда шаришь про спорт.